громадські ініціативи щодо спрямування бюджетних коштів у мерії часто густо, схвалення поки не знаходять. Хто ж винен у занедбанні комунального майна? Які ще питання обговорюють депутати на комісіях? Жадібні руки автомобільних грабіжників дісталися і до майна кременчуцького посадовця. У вихованців інтернату імені Макаренка з'явився сучасний спортивний майданчик. Вітаю, це наш час. До вашої уваги останні новини четверга. Близько місяця минуло відтоді, як у місті припинили приймати проєкти щодо покращення міських дворів та вулиць через програму «Громадський бюджет». Нині документи проходять стадію опрацювання, після чого робоча група має або ж допустити проєкт до голосування, або ж ні. Схоже, у зоні ризику опинилися як пропозиції кременчужан щодо асфальтування доріг, доріжок чи викладання бруківки – так і креативні бачення батьків дитячих зон відпочинку. Подробиці далі. Серед зауважень до поданих кременчужанами документів чи не першим і одним із найрозповсюдженіших, фахівці називають неправильні ціни. Мовляв, не на тих сайтах люди дивилися вартість гірок, мангалів, столів чи будівельних робіт. Основна маса – це те, що воно не відповідає кошторисної вартості орієнтовної. Відтак, затвердження спеціалістів орієнтовна вартість багатьох проєктів становить понад 100 тисяч гривень. А відтак до участі у конкурсі їх не допустять. У зоні ризику і мрії кременчужан заасфальтувати чи покласти бруківку біля власних будинків. Мовляв, таке задоволення теж не з дешевих. Навіть мангали та дерев'яні столи поставити, виявляється, напрочуд складна справа. Чи не кожен нестандартний проєкт наштовхується на купу бюрократичних нюансів. Повинні бути витримані всі нормативи. Це не так просто взяв, купив стіл дерев'яний. Тобто його треба виготовляти. Який розмір цього? Тож нічого не вказує. А як можу, у нас які ми маємо право на сайті заказувати? Відтак тільки підготовка проєктів влетить не в 1000 гривень. Не допустити до голосування можуть навіть пропозиції на кшталт встановлення в одному з розбитих дворів Крюкова канатного майданчика для дітей. Немає нормативного документу, який можна підвести під будівництво цієї канатної містечка. На прибудинкових територіях розміщуються дитячі майданчики для дітей ясельного та дошкільного віку. А на турніках можна дітям, да? Я тільки хотів сказати. А футбольні площадки можна, волейбольні площадки можна, на канатні площадки не. 21 сторіччя, і ми ще сторіччя будемо на гойдалках гойдатися. Автори проекту просто таки не ймуть віри у почуте. Посадовці починають переконувати жінку, мовляв, хто відповідатиме за безпеку дітей. Та й взагалі, зазвичай, такі канатні містечка платні. Ці проекти, вони більш носять такий комерційний напрям. І там є людина, яка за цим всім дивиться. Тому просто на вулиці такий проект реалізувати, ну... Схоже, якби майданчик приносив комусь прибуток, то й розмова була б інша. Такі бюрократичні перепони не можуть не дивувати. Тобто, виходить, ми хочемо від громадського бюджету, щоб вони любили класні, креативні проєкти, щоб люди йшли. В итоге, коли люди починають писати проєкти, це не можна, можна тільки дитячі майданчики. Я на цей проєкт потратила 2 тижні. Кожнодневних обзвонів, ДРСУ, будівельні фірми і так далі, і тому подобне. 2 тижні. А зараз ви говорите, коли вже проєкт здан і готов до голосування, що він не має права на существування. Чому мені це не обезпечили цю консультацію до того, як? Ми тоді зробили щось інше, ту ж, извините, дитячу для 3-літок, горочки, пусть хоч щось би було в нашому розваленому дворі. Та й взагалі, послухавши зауваження від фахівців у ЖКГ, що, мовляв, і суми не ті, і не всі автори спромоглися намалювати бажане покращення, то що, пані Наталія переконана, такого б не було, якби люди елементарно мали змогу проконсультуватися. О том, что есть нормативные документы, что смотреть кошторы нужно там, нам этого никто не рассказывал. Когда я готовила, я звонила в ДРСУ, со мной никто не хотел вообще разговаривать. А вы кто? Частное лицо? А зачем вам нужна стоимость асфальта? То есть, понимаете, от нас все шарахались. И это касается любого пункта. Нам очень тяжело сделать проект. Мы не архитекторы, мы мамы, да, там, бабушки, которые гуляют с детьми и хотят что-то сделать в своем районе. Відтак, схоже, далеко не всі ініціативи громади дійдуть навіть до стадії голосування. Визначитися з переліком проєктів, які буде допущено до конкурсу, мають вже наступного тижня.
Ну і нагадуємо, нинішній тиждень – то час передсесійної роботи постійних депутатських комісій. Проєкти рішень, які мерія пропонує винести на сесію листопада, розглянула вчора майже повним складом комісія з питань регламенту та етики. На чому зупинялись, знає Вікторія Загорулько. Діставшись питань міської медицини, депутат Сергій Погрібний заговорив про те, що нині найбільше турбує мешканців 278-го кварталу. Пишна церемонія відкриття тамтешньої амбулаторії з нардепом Шаповаловим у головній ролі знову виявилась не більше, ніж банальним піаром. 1 сентября была открыта амбулатория. Интересно, когда она заработает в полном объеме? Как было сказано, что примерно 2 месяца нужно для того, чтобы все это дело. Там 20 с чем-то кабинетов, наверное, насколько я помню. И работает один кабинет. Поставили галочку, выполнили решение вышестоящих. Як так вийшло, відповісти депутату пообіцяв перший віцемер Пилипенко. Але пізніше і особисто. Широкому ж загалу розкривати велику таємницю амбулаторії для галочки посадовець не захотів. А далі вже депутат Костянтин Терещенко дивувався складнощам приватизації у місті. Ще навесні депутати наклали мораторій на продаж об'єктів комунальної власності. Втім, вже на сесію листопада управління міського майна виносить перелік об'єктів, які таки можуть бути приватизовані. Однак дане питання не підтримала земельна депутатська комісія. Щоб з приватизації не вийде з міських споруд цукерочок, настрахав депутат Терещенко. Хочу заострить внимание, вот вы видите, что такое объекты, которые идут потом на приватизацию, вот в каком они состоянии. Мы туда запускаем арендатора, он его улучшает, получается конфетка. Он потом говорит, я хочу его выкупить, а мы говорим нет. Кто будет идти тогда в коммунальные помещения арендовать, что-то там улучшать? Регламентна комісія приватизаційне питання відправила на розгляд сесії. Ну і не оминула, певне, найспірнішого питання порядку денного сесії листопада – створення муніципальної поліції. Що ненормально давати стільки влади в одні мерські руки, спробувала достукатись до здорового глузду обранців активістка Трохименко. Але куди там? Долю такого собі силового органу для всевладдя пана Малецького і компанії, схоже, вже вирішено. Я хочу звернути увагу вас, депутатів, на те, що в статуті є такий пункт, що поліція підчиняється розпорядженню голови міської ради, тобто одній людині. Чого не повинно бути? Може викликати великі наслідки погані. Я хотів, знаєте, внести свою лепту в створення цієї підрозділу цього. І у мене є, я як являюся гарантом того, що ці люди будуть працювати. Я рекомендую нашій поліції людей, які бажають вступити в склад цієї поліції. Це вже зовсім зрозуміло, що це буде за поліція. Ні, так нехай вони це буде власна поліція. Давайте сокращати тоді оту поліцію в нашу місцеву. Навіщо вона? Як вона нічого не робить, а ми з бюджету втратимо кошти. Навіщо це? Ну а закінчувала своє засідання регламентна комісія прощанням з одним зі своїх членів. Опозиціонер Костянтин Терещенко перейшов у члени земельної комісії. З напутніми словами наостанок до своїх вже екс-колег. Щоб ця комісія, головне, не превращалась там в комісію інквізиції для одного чи там другого депутата. Пусть всі будуть рівні між собою. Місце пана Терещенка у регламентній комісії надалі займе його колега по фракції пан Литвиненко, який до того значився у членах земельної комісії, але через свою зайнятість у Києві був нечастим гостем на її засіданнях. На цій рокіровці опозиціонерів регламентна комісія свою передсесійну роботу скінчила. Чому будівельники мерії затягують із реконструкціями тих або інших об'єктів? Хто винен у занедбанні комунального майна? Та які запитання перший віцемер має до кременчуцьких собак? Усе це обговорювали сьогодні на засіданні бюджетної комісії. Детальніше у наступному сюжеті. Кошти нібито і є, але будівельні роботи не просуваються. Чому управління капітального будівництва мерії освоїло цьогоріч лише 23% – від усіх виділених їм коштів? Саме таким питанням задавались окремі депутати бюджетної комісії. Так, той же багатостраждальний краєзнавчий музей на будівельників цьогоріч, схоже, знову-таки не дочекається. В сентябрі – це 9 місяців, ми тільки проводимо перший аукціон, це ж не один. Але ж ми коригували проєктну документацію.
коригувати 9 місяців, ви мені звіните, звісно. Говорили цього дня у рамках бюджетної комісії і про занедбане майно. Йдеться про приміщення у різних районах міста. Якщо ви думаєте, що ці будівлі безгосподарні, то ви помиляєтесь. Усе це – комунальна власність, яку часто-густо довели до такого стану, що навіть важко знайти орендарів. Воно наскільки було занедбано на стані, що на нього не було зареєстровано право власності за громадою. Якщо не виділялось ні копійки, якщо виділили копійки, то треба за неї спитати. Якщо нічого не виділялось, то нема за що питати. Жеповтозаводський існував. На утримання комунального майна не виділяли жодної копійки. Деякі обговорення виникли знову-таки і навколо створення у Кременчуці муніципальної поліції, що нібито охоронятиме як комунальні, так згодом і комерційні об'єкти. Першочергово на муніципальних охоронців чиновники мерії прохають виділити 3 мільйони бюджетних коштів. Это надо купить униформу, это надо купить какую-то технику, это надо купить какое-то оборудование. Насколько это экономически выгодно создавать именно свою структуру, потому что изначально посыл был такой: мы создаем муниципальную полицию, которая помимо охраны будет охранять, будет защищать, будет проводить какие-то профилактические действия, будет здесь наводить порядок на территории города. Но мы прекрасно понимаем, что законом этого не разрешает, поэтому мы это сузили до охраны. Тут же виникали запитання і щодо роздутості штатів цієї муніципальної поліції. Зачем два заступника, зачем два бухгалтера? Я не вижу. Мені кажется, здесь наоборот. Больше охранников, а менше обслуживающих персоналу. Не оминули цього дня присутні своєю увагою і мешканців приватних садиб по вулиці Чкалова. Як відомо, на мікрорайоні біля будинків облаштують 192 пластикові контейнери для збору сміття. Місцеву ж громаду обурило те, що відповідальність за збереження тих контейнерів влада покладає на людей. Натомість на КТП це спростовують. Я вибачаюся, я там живу, але якщо б люди знали, що вони не будуть тепер охороняти контейнер днем, було б більше, а так 192. А ви общались з людьми? Ви зібрали проводили на зібрання агенти, ходили по дворах. По області інших городів на мешканців возлагається відповідальність тільки о заполнении не более 50 кг в этот контейнер и состояние его техническое, то есть в случае поломки. Відповідальність за крадіжку не на мешканцях не возлагає. До обговорення проблеми збору сміття приєднався і перший віце-мер Володимир Пилипенко, у якого, зокрема, виникли запитання вже до чотирилапих мешканців мікрорайону. Так само є питання до собак, які розтягують це сміття. І тоді по всій вулиці вони літають. В даному випадку було прийнято рішення зробити як пілотний проєкт таку екологічну акцію. Нагадаємо, остаточні рішення за усіма цими проєктами мають прийняти вже на сесії міської ради. Тож, питання створення муніципальної поліції у нашому місті вже не один тиждень є топ-темою обговорень. Хто кого і від кого охоронятиме та якою ціною. Про владну ініціативу говорять і громадські активісти, і чиновники, і депутати. Ну і, звісно, усі ми небайдужі мешканці цього міста. У вас є що сказати? Ми надамо вам таку можливість. Ми разом обговоримо тему муніципальної поліції «Розлогу» у прямому ефірі ток-шоу «Наголос». Напередодні остаточного вирішення питання. Вже цієї п'ятниці рівно о 8 вечора ми почнемо. Ток-шоу «Наголос» бере ініціаторів проєкту, його прибічників та критиків, аби ви отримали якомога ширшу інформацію про новий орган, що його планують створити у місті. Тож, п'ятниця, 25 листопада, 20:00. Не пропустіть, адже у рамках нашого ефіру ми зробимо найголовніше. Дізнаємося точку зору самих кременчужан через смс-голосування та телефонні дзвінки. Приєднуйтесь! Наш час триває. Цієї ночі патрульні поліцейські влаштували справжнісіньку погоню. Чотири поліцейські пріуси намагалися наздогнати та зупинити водія ВАЗу. Було то о 2-й годині ночі на вулиці Мічуріна. Під пильне око правоохоронців втрапила автівка, що їхала із порушенням правил дорожнього руху, без підсвічування номерного знаку. Та, як стало відомо пізніше, приводів для зупинки було значно більше. Патрульні поліцейські
які зупиняли цей автомобіль, але водій проігнорував вимоги про зупинку та намагався зникнути. Він, тікаючи містом, порушував правила дорожнього руху, також неодноразово своїми діями створював небезпеку іншим. Патрульні намагались його заблокувати, але він все одно продовжував рух. І тоді кількома екіпажами на вулиці Богдана Хмельницького цю машину заблокували, водія затримали. То був 34-річний громадянин, у нього не було посвідчення водія, також він мав ознаки алкогольного сп'яніння. Патрульні поліцейські його затримали та доставили до відділку поліції, де склали на нього 4 адміністративні матеріали. Варто зазначити, що кримчуцьких водіїв не надто лякає перспектива лишитися водійського посвідчення та величезний штраф за кермування автомобілем у нетверезому стані. Тільки за останню добу, констатують поліцейські, вдалося затримати 8 кермувальників на підпитку. Ну і вже у Кременчуцькому відділі Нацполіції повідомляють про чергову крадіжку. Сьогодні вночі невідомі роззули та обікрали іномарку чиновника мерії. Сталося те у районі Палацу культури КРАС, тож нині правоохоронці шукають зловмисників та очевидців пригоди. Близько 7 ранку на лінію 102 за допомогою кременчуцьких правоохоронців звернувся місцевий мешканець, кременчужанин, та повідомив про те, що в нього на автомобілі Toyota Camry було знято 4 колеса, а також скоєно крадіжку з автомобіля шляхом розбиття скла. В автомобілі знаходились особисті речі та документи, які зловмисники також викрали. За фактом події розгляду кримінальне провадження за статтею 185. На даний час ми звертаємося до свідків та очевидців пригоди. Подія трапилася в будинку, в якому знаходиться торгівельний центр «Меркурій» в районі зупинки будинок культури КРАС. Кременчуцькі рятувальники повідомляють про пожежу. Подія мала місце вчора по проспекту Лесі Українки. Зайнялась квартира пенсіонерки, яку, на щастя, вдалося врятувати. А ось матеріальних збитків уникнути не вдалося. У вогні згоріли холодильник, газова плита, вікно на кухні тощо. Що стало причиною пожежі, поки невідомо. До інших тем випуску. Майже місяць тому уздовж скверу імені Бабаєва розпочався капітальний ремонт тротуару від вулиці Небесної Сотні до будівлі міського управління охорони здоров'я. Будівельні роботи планується завершити до кінця поточного року. Проте вже зараз, коли роботи у самому розпалі, незброєним оком видно огріхи ремонту, на які вже скажуться і якими неабияк обурюються кримчужани. Тож, що це – капітальний ремонт на благо міста або ж чергове розтягування по кишенях чиновників чималих бюджетних коштів? Спробував розібратися Євген Бодаква. 4 мільйони 675 тисяч гривень. Саме стільки було виділено із міського бюджету на капітальний ремонт улюбленого дітища міської влади – скверу Бабаєва. В ремонт входить заміна старого асфальтового покриття на новий тротуар, викладений плиткою. Місію будівельну поклали на столичну фірму «Європа-Буд». Будівельники щоденно працюють, що називається, у поті чола. І певна через кінцеві терміни, які встановлено на кінець 2016 року, або не помічають своїх огріхів, або ж за такі їх не вважають. Серед того, що вчора побачили – перепади висоти у різних місцях бордюрів. Ніже йде цей самий, ніже сам борт. Из-за того получается такой перепад. И вы говорите, что плитка получается выше, чем сам борт. Плитка притрамбуется, практически станет на уровень с бортом. И, соответственно, подмажется, и будет нормально. Згідно ж із державними будівельними нормами, бордюр повинен бути вищим від проїжджої частини дороги на 15-18 сантиметрів. Натомість подекуди бордюри майже врівень із дорогою, що є суттєвим порушенням відповідних норм. Що ж потрібно зробити або скільки то має пройти людей, аби втрамбувати плитку до рівня бордюрів? На це відповіді ми так і не отримали. Мовляв, шукайте старшого у червоній курці. Робочі сказали, ви старший, просто курточки попадете. Не знаю. Старший від'їхав, буде позже. Я по плитці, а не по бордюрам, не знаю, нічого не скажу. Тут міняють, бачите, міняють. Тож складається враження, ніби старший із приходом знімальної групи миттєво зник. Дива будівельної роботи розглядав і пан Валерій. Чоловік розповідає, працює у будівельній сфері. І крім перепадів у висоті бордюрів, його дивує ще й інший факт. До нової плітки було б добре новий бордюр, так як він вже побитий. Мені здається, немає сенсу його залишати. Нужно, мені здається, спрашувати у тих, хто робить, і у проєктантів, які готували проєкт, і тих, хто займається цим. Мені здається, більше питань до них треба задавати.
Ну а вже сьогодні ми поспілкувалися із екс-заступником міського голови з питань будівництва Геннадієм Музикою. Капітальний ремонт, як він є, чоловік називає не інакше, як закопування міських грошей у землю. І все через те, що при вкладанні плитки використовується зовсім непотрібний для того матеріал. Я вважаю, що нерозумно під ФМ-плитку закладувати арміруваний бетон. Якщо ми візьмемо за основу парк Придніпровський, там ФМ-плита, нету армированного бетона, просто укладываются по технологии две фракции щебня, расклинцовываются, укатываются песок и плитка. Даже если в проекте здесь закладывается под ФМ-плиту армированный бетон, то я считаю, заказчик должен был его снять в целях экономии денежных средств. Здесь нету той нагрузки в пешеходной зоне. Що ж до огріхів у ремонті, то пан Музика наголошує. Перед викладенням плитки, в першу чергу, варто було б замінити старі бордюри на нові. Адже тоді навіть не виникало б питання про перепади їхньої висоти. Натомість, теперішній ремонт може призвести до небажаних наслідків. Якщо десь вийшла бордюр за рівень, мощение плиты, ну как бы зовется проектант, давай мы здесь изменим проект, что-то сделаем. Но опять-таки завтра они столкнутся с тем, что этот бордюр надо будет поднимать, придется разбирать, не придется разбирать. Я не видел технологию, как они это все закладывали, но это неправильно. А от виправлення таких будівельних помилок може вилитися у нову і чи маленьку суму із міського бюджету. І це в той час, коли у черзі на ремонт вже кілька років стоїть краєзнавчий музей і пам'ятник вічно живим. Та коли над містом навис тролейбусний кредитний зашморг. Куди ж при тому дивляться міські посадовці? А як нам стало відомо, саме одного із сьогоднішніх віцемерів пов'язують із фірмою. Що виготовляє та поставляє сюди цю плитку, невідомо. Біля пам'ятного знаку жертвам сталінських репресій сьогодні зібралися студенти та викладачі Кременчуцького національного університету, школярі, бібліотекарі, духовенство та просто небайдужі містяни. Зібрались, аби вшанувати пам'ять загиблих та пройтися сторінками життя живих свідків Голодомору 32-33 років. Історії нащадків жертв цинічного геноциду збирала наш кореспондент Роксолана Грилюк. Викладач Кременчуцького національного університету Ганна Капустян розповідає, тільки в її рідному селі Заруддя голод забрав понад сотню життів. Аби її студенти не лишалися байдужими до фактів винищення українського народу, спільно з ними взялася за написання книги з промовистою назвою «Пам'ять 33-го. Кличе молодих». Над цією книгою працювали кілька поколінь студентів Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, починаючи з кінця 80-х років, ми збирали спогади свідчення тих, хто пережив цю трагедію. Нині свого виходу в світ чекає вже третя така книга. А от історії з її сторінок просто шокують цинічністю та неприхованим свавіллям тодішнього режиму. Шевченко Галина Сидорівна, 1918 рік народження, село Прясівка, Козаччинський район, Полтавська область. Прийшли до нас у двір, рили ями, шукали хліб. Знайшли мішок кукурудзи в качанах. Кричали дуже, що ми кулаки. За це батька посадили, нас вигнали з дому. Про те, що страхаюча система не щадила нікого, не з чуток знає заступник з виховної роботи 10-ї школи Сергій Дрилінський. Чоловік каже, безжальна рука голодної смерті доторкнулася і до його родини. Дідуся, найстаршу дитину в багатодітній сім'ї, аби врятувати, перевезли до іншого села. А от молодих братів та сестер врятувати не вдалося. Їх прізвища кременчужанин знайшов у списку померлих на сайті Інституту національної пам'яті. Я безпосередньо в тому році знайшов 8 загиблих своїх родичів. Конкретно це 5 молодших братів та сестричка, 3 роки, 5 років, 7 років мого дідуся. Мій дідусь до останнього не визнавав навіть сам факт Голодомору, говорячи про те, що це була епідемія. Я намагався його переконати, але ще раз кажу, що рівень підготовки, рівень саме, я б сказав, навіть зомбування того покоління був таким, що насправді людина до останньої своєї миті не визнавала факт Голодомору. Ледь стримуючи сльози, згадує про жахіття Голодомору і Валентина Петрівна. Пережила геноцид її мама. Вона свою маму на драбині мертву
тягла до ями на кладбище. Їй було 20 років всього. Не було кому помогти, бо всі були такі самі. Минуле своєї родини знає і онук пані Валентини. Хлопчина нині студент, який невтомно цікавиться історією не лише свого роду, а й народу. Владислав каже, вражає його той супротив, який не боялися чинити українці навіть ціною власного життя. Бідні діти хотіли дуже їсти, та вони, як побачили ці булки, ці хліб, вони накинулися, вони плакали, вони кричали, що дуже хочуть їсти. Коли прийшли буксир забирати цей хліб, батько не дав їм просто забрати, тому що діти – це найцінніше, що є у нас в житті. Вони сиділи на ряднинці просто біля печі, на сирій долівці, та їли ці булки та плакали, просто плакали. Знищували інтелігенцію, духовенство, а потім вже найбільш працьовитих селян. Оточували територію, аби українцям не вдалося сховатися деінде. Забирали останні крихти збіжжя зі схованок. Мета була єдина – знищити українців як націю. Аби душі тих, хто не пережив голодного пекла, спочивали з миром, ну а сучасникам ніколи не довелося стати свідками геноциду, кременчужани завершили захід пам'яті спільною молитвою. Особлива подія відбулася сьогодні у стінах спеціалізованої школи-інтернату імені Макаренка. До 55-річчя закладу у якості подарунка відбулося урочисте відкриття спортивного майданчика для гри у міні-футбол. Подія, перш за все, значна для вихованців, адже будівельні роботи припали на літні канікули. І діти щодня спостерігали за тим, як з'являється поле, і з нетерпінням чекали, коли ж врешті матимуть змогу його випробувати. Перш ніж святкову стрічку буде урочисто перерізано, вихованці демонструють свої здібності. Фанати футболу цього дня чекали, певно, більше за всіх, бо як не намагалося керівництво школи переконати їх почекати до повного завершення будівельних робіт, ті хотіли випробувати свій стадіон якнайскоріше. Ми налаштовували дітей, що нам треба урочисто його відкрити, а потім уже безпосередньо, скажімо так, займатися видами спорту. Але втайні діти туди заходили, гралися і ганяли м'яча. Вартість такого мініполя обійшлася у понад 1 мільйон гривень. Гроші було виділено з обласного бюджету. Звісно, не без допомоги обласних та міських депутатів. Свій внесок у появу цього майданчику внесли і самі вихованці школи. Тож сьогодні слова вдячності не оминули і їх. Дякую також старшокласникам школи, яким також довелося трохи попрацювати на цьому майданчику, персоналу інтернату. Учні інтернату добре пам'ятають старий майданчик та як розпочиналося нове будівництво. Говорять, різниця очевидна. Больно було падати. А зараз? А зараз м'яко буде. Раніше тут було звичайне таке поле, ми бігали на уроках, на перемінах, тут грали, навіть опаздували. Ми стремились до побідам, проводили тут багато часу. Я дуже радий, якщо нам ще тренера дадуть, це буде добре. Я сама не граю, але я радію, що мої однокласники будуть грати тут в футбол. Строївся майданчик, я спостерігала за цим всім процесом, і мені вже так хотілося попасти сюди. Дуже дякую цим людям, щиро дякую, що вони приготували їм для нас цей подарунок. Урочисто перерізати стрічку довірили гостю заходу, олімпійському чемпіону зі штовхання ядра Володимиру Кисельову. Ура! Ура! Слава Україні! А от забити перший гол доручили 7-річному Сашкові. Скажи, ти хвилювався перед своїм виступом? Так. Ким мрієш стати? Футболістом. Особливі слова вдячності сьогодні лунали і від депутата обласної ради Олега Сазонова, який, до речі, сам є випускником цієї школи. Присутнім той пообіцяв і надалі сприяти розвитку закладу. У нас багато далі планів зробити цю школу красивіше і, по можливості, нам треба на наступному році її утеплити повністю. З праздниками, всім удачі, набирайте сил. А олімпієць Володимир Кисельов повідомив, що відсьогодні усіх вихованців під свою опіку бере Олімпійський комітет на чолі з відомим олімпійським чемпіоном зі стрибків у висоту жердиною Сергієм Бубкою. Я олімпійський чемпіон, і ви повинні теж стати українськими олімпійськими чемпіонами. Ви цього заслужуєте. Для цього треба любити родину свою, город, любити все, що вокруг вас знаходиться.
Дирекція школи сподівається, що вже невдовзі їхні вихованці, насамперед дівчата, матимуть змогу гідно тренуватися на новеньких майданчиках для гри тепер вже в баскетбол та волейбол. І у лавах під назвою «Гордість школи» значно побільшає. Сьогодні у США та Канаді відзначають так званий День подяки, на який зазвичай на святковий стіл готують індичку чи то гусака. У нас про День подяки як такий навіть і не згадують. А тому дякувати ми сьогодні вкотре будемо нашому візитівському 25-річному загалом архіву, який зберіг для наших нащадків усе розмаїття нашого кременчуцького життя-буття. Сьогодні нагадаємо вам про одного кременчуцького гусака, якого господарі заприсяглися ніколи не перетворювати на смачну страву. Рубрика «Ретроспектива» подарує вам сьогодні хвилинку добра. Ось такий красень на ім'я Гуська живе на подвір'ї Надії. І він ніколи не потрапить на святковий стіл, тому що він улюбленець усієї родини. У гостинній господі пані Надії мирно співмешкають три собаки – лорд Джесі та Пуня, кіт Марат, папуга Кеша, коза, кури та симпатична гуска. Але безперечним лідером усієї живності є синьоокий красень-гусак Гуська, який 4 роки тому, можна сказати, сам обрав собі хазяйку. Дивлюся, він один, вискакує з усіх ящиків. Я його раз і вибрала, кажу, це обов'язково тільки мій гусь. Лідерські та організаторські здібності гуськи проявилися ще, як кажуть, з молодого пір'ячка. Безперечно, є і пошана до нього з боку всіх мешканців подвір'я. Наприклад, охоронець лорд лише другові птахові дозволяє підривати свій авторитет суворого охоронця, чухати дзьобом спинку та ще й на весь двір оголошувати себе переможцем у веселій боротьбі. Навіть маючи вірну подругу, гуська залишається запеклим прихильником людських створінь жіночої статі. Жінок не займає, от, як да, любе, а як заходять мужчини, то він не пропустить, обов'язково пощипає. Ім'я 8-місячного онука Надії – не Нільс. І перспектива стати різдвяною печеною густі, на щастя, не загрожує. Але де гарантія, що через кілька років Дениска не спробує помандрувати верхи на густі, як колись Нільс на Мартіні. Принаймні, активні тренування вже почалися. До речі, ми поцікавилися у фахівця-ветеринара, якою є тривалість гусячого життя, якщо виключити приготування з нього страви. Спеціаліст розсміявся, потім замислився і зізнався, що навіть він точно не може відповісти. Але запевнив, що при хорошому догляді та харчуванні доволі довгою. А якщо додати і любов господарів, то гуська точно стане довгожителем серед своїх братів по перу. Це були новини четверга. Крапку у випуску поставить Юлія Лавренко із прогнозом погоди на завтра та вихідні. Я ж щиро дякую всім за увагу та бажаю побільше добрих новин. До зустрічі! Вітаю! Кажуть, натхнення – такий гість, який не любить відвідувати ледачих. Бажаю вам, аби ви завжди були раді такому гостю. В найближчий час нас чекають вихідні, якою погодою зустріне нас кінець робочого тижня, дізнаємося прямо зараз. П'ятниця на заході країни буде хмарною, в Івано-Франківську протягом усього дня триматиметься хмарна погода. Вночі та вранці опадів не очікується, вдень ітиме дощ, але ближче до вечора він закінчиться. +1 та +5 побачать мешканці Івано-Франківська на термометрі. У Чернігові спостерігатиметься змінна хмарність, протягом доби тут без опадів. Спостерігатимуться максимальні позначки -1 вночі та +2 вдень. У Києві небо затягнуть хмари, зранку йтиме дощ, але він має закінчитися увечері. Кияни відчують від 0 вночі до +1 вдень. А зараз важлива інформація. Обирайте ефективний спосіб очищення води, адже вода повинна бути корисною. У спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. «Акваторія» – чиста вода, здорова сім'я. Повернімося до прогнозів. Завтра в Одесі погода буде похмурою. Дощ і сніг не завітає на цю територію. Одесити відчують від 1 до 7 градусів тепла. У Луганську спостерігатиметься змінна хмарність. Увечері можливо йтиме дрібний сніг. Повітря охолоне до 3 морозу вночі, вдень прогріється до 2 тепла.
Мережа магазинів «Султан» у зв'язку з відкриттям нового магазину продовжує радувати розкішними знижками. На першу прикрасу – 15%, на другу – 30%, на третю – 50%. Також ви можете продати своє срібло за вигідною ціною або обміняти його на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І знову звернімося до новин синоптичних. У Харкові протягом усього дня хмари господарюватимуть на небі. Сніг, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться увечері. Тут за вікном буде від 6 морозу вночі до 0 в день. А тепер дізнаємося про погоду в центрі країни. Завтра в Полтаві буде хмарно. Вдень очікується сніг, увечері він ітиме сильніше. На термометрі полтавці побачать від 5 морозу вночі до 0 в день. За будь-якої погоди магазин «Білий дім» бажає тепла та затишку у вашій оселі. Якщо вам потрібні халати, то приходьте в «Білий дім». Кращий вибір – чоловічі, жіночі, дитячі, для дому, сауни чи басейну. Відмінна якість та дизайн задовольнить кожного покупця. «Білий дім» – з любов'ю до вас та до вашого дому. Час дізнатися і про погоду в Кременчуці на завтра та на вихідні. Завтра сонце рідко показуватиметься з-за хмар, вдень і увечері йтиме дощ зі снігом, який поступово посилиться. Температура повітря становитиме 4 морози вночі та плюс 1 вдень. У суботу хмарна погода протримається цілий день, однак опади не передбачають. За вікном побачимо від 2 морозу до 0 вдень. У неділю протягом усього дня небо буде в полоні хмар, увечері можливо йтиме дощ. Переважаючі показники за добу становитимуть мінус 1 вночі і 4 тепла в день. Очікується посилення швидкості вітру із південно-західної сторони. Сила вітру становитиме 5,5 метрів на секунду. Атмосферний тиск матиме показник 747 міліметрів ртутного стовпчика. Цікава інформація для усіх читачів газети «Програма Плюс». Слідкуйте за її новинами в інтернеті. Адресу ви зараз бачите на своїх екранах. Газетні кіоски та поштові відділення вже мають у продажу черговий номер «Програми Плюс». Її журналісти слідкують за кожною міською подією і пропонують наступну інформацію. Хто у нас кременчуцькі філії «Газпрому»? Не бити студентів. Майдан 3 роки тому. Наші тарифи для жінок на пологи. Які вони – шатуни у міській владі? Мер Малецький – зробіть подарунок 4-річній Наталії. За питну воду на Кременчук-водоканалі не складуть ціни. Чому подорожчав проїзд маршруткою до Києва та інших міст? Про це та інше також новини культури та спорту, оголошення та реклама, анекдоти та корисні поради, програма ефірного та кабельного телебачення із анонсами кращих фільмів, суперкросворд – усе це на сторінках свіжого примірника міського щотижневика. Тож читайте програму «Плюс» – найбільш інформативну газету Кременчука. Такі новини маємо на найближчий час, а я нагадаю, не буває поганої погоди, буває поганий настрій. Бажаю, аби ви мали добрий настрій, а всі труднощі перемагали і берегли своє здоров'я. Вдалого вам завершення робочого тижня і хороших вихідних. У студії була Юлія Лавренко. До зустрічі в ефірі.